Хворі та малозабезпечені тернополяни отримали продукти до великоднього кошика. В управлінні соціальної політики міської ради вручили всього 50 пакетів. Решту 500 людям доставили додому соцпрацівники. Веселих вам всім свят, міцного-міцного здоров'я, дуже робите гарну справу, не забувайте, не кидаєте нас в біді. І ми відчуваємо дійсно неодинокими себе. До Великодня продукти харчування для соціально незахищених тернополян купували за кошти благодійників. Ми поклали туди і пасху, і яйця, і масло, і крупи, і цукор, і олію. Тобто ми хочемо, аби жоден тернополянин сьогодні не залишився осторонь цього свята. Сьогодні у місті є багато хворих людей і тих, які живуть у злиднях. В управлінні соціальної політики міської ради закликають тернополян до небайдужості. Адже озирнувшись навколо себе, кожен з нас може побачити потреби іншого.